Ще мінус двоє. Збірна України з футболу втратила голкіперів Андрія Луніна та Юрія Паньківа напередодні контрольного матчу із Францією. Обидва стражі здали позитивні тести на COVID-19. Раніше на коронавірус занедужали основний воротар національної команди Андрій П'ятов та хавбек Тарас Степаненко. Усього ж через травми та ковід Андрій Шевченка надрахується 14 гравців на поєдинок із французами. У заявці синьо-жовтих залишився лише один здоровий голкіпер Георгій Бущан. Окрім футболістів, на коронавірус захворів і шеф-кухар збірної Любомир Тошич. За правилами Французької федерації футболу і за внутрішніми законами ці люди зараз у нас йдуть на ізоляцію, і ми будемо думати, як їх доставити на ізоляцію додому. Решта команди готується до тренування.